1529 год. Микола Гусовский, Кармен де Статура Веритате, Аквенатіоні Бізонціс. Але на белорусской мове. Thank you.
б'ється за всіх тих, хто тут здереться. Б'є в другі кампанію м'єці, за життя потрібен третій. А чверти у Христову чати за моц князьову. Шостий за людей вольний, а потім п'єху за людей. Я дойду.